Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі різні види державної соціальної підтримки для населення під час карантину у зв'язку з пандемією. Про це спілкуємося із заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації з Наталією Омелілюк. Вітаю вас! Доброго дня, шановні глядачі! Буду рада, якщо мої поради стануть комусь в нагоді і підтримають вас. Почнемо з того, на які ж види державної допомоги можуть наразі розраховувати закарпатці. Різні види державних допомог, їх є понад 20 видів, якщо рахувати ще й за рахунок коштів місцевих бюджетів. Перераховувати їх займе багато часу. Отримувачів таких допомог в нашій області є, ну, кожен місяць змінюється кількість отримувачів, але в середньому вона від 100 до 110 тисяч отримувачів. І за рік це отримувачі, ну, які мають, хтось один отримувач, але вони мають свої сім'ї, так? Тобто 100, умовно, 105 тисяч приблизно отримувачів щомісячно отримують більше 200 мільйонів гривень. А всього за рік, от якщо брати минулий рік, то загальна сума видатків з державного бюджету, які були спрямовані на допомогу цим людям, склали понад 2,8 мільярда гривень. Це дуже серйозна цифра. І механізми надання цієї допомоги, вони різні на кожний вид допомоги. Як правило, звертатися люди мають що 6 місяців. Ці види допомог залежать від доходів людини. Правила не дозволяють отримувати цю допомогу, якщо людина працездатного віку, але не працююча. Оскільки на сьогоднішній день, особливо в умовах карантину, важко знайти роботу, тому є послаблення у багатьох правилах отримання тієї чи іншої допомоги. Наприклад, якщо людина стала на облік в центрі зайнятості, їй можна надати допомогу як малозабезпеченій сім'ї. Якщо вона самотня. От минулого року введений, скажу вам зразу, за деякі нові види державних допомог. Є минулого року введений новий вид державної допомоги на підтримку самотніх громадян, які досягли 80-річного віку. Для того, щоб вони отримували допомогу, має бути дві умови. Вони мають бути самотніми, тобто з ними не мають проживати, або у них не має бути, скажу простіше, родичів, які є працездатного віку і повинні, відповідно до чинного законодавства, нести за ними, вести догляд. Так? Тобто їх немає кому доглядати. Наприклад, пенсіонер 85-річний отримує маленьку пенсію, і, ну, незалежно, яку він пенсію отримує. Діти в нього теж пенсіонери. В такому випадку ця людина має звернутися або до дітей, або до сімейного лікаря. Єдиний такий вагомий документ, який необхідний для призначення цього виду допомоги, це заключення лікарсько-консультативної комісії про те, що ця 85-річна людина потребує догляду. І на підставі цього документа, на підставі також персональних документів, копій і заяви, йому буде призначена такій людині допомога. В розмірі складає приблизно 800 гривень щомісячно. Це новий вид допомоги, про нього мало хто знає, тому якщо почують мене такі люди, які потребують цієї допомоги, то варто подати заяву на її отримання. Ще новація з 1 січня. Всі види заяв можуть подаватися до управлінь соціального захисту лише через пошту. Особисто люди не можуть вже звертатися в управління соцзахисту. Управління соцзахисту лише будуть займатися і займаються отриманням
цих документів опрацюванням і призначенням і виплатою. А люди повинні звертатися або поштою, або через електронні сервіси на сторінці Мінсоцполітики, це для більш молодих, або через територіальні громади, де мають бути визначені уповноважені особи, до яких доведений, який перелік документів має бути на кожен вид допомог, і вони, в свою чергу, повинні допомогти людям, котрі звертаються, наприклад, видрукувати заяву, декларацію, допомогти заповнити, поробити копії документів, завірити їх належним чином і передати в управління соцзахисту. Тому людина, котра має потребу у призначенні якоїсь допомоги, якогось виду, має звертатися перш за все, щоб далеко не ходити і не їздити, до своєї територіальної громади або до свого старостату. Пані Наталю, а щодо підтримки сімей? Щодо підтримки сімей. Сім'ї також мають різні види допомоги, починаючи від народження дитини, так, в пологовому будинку мають їм видавати пакунок малюка, які ще, на жаль, не доїхали до пологових будинків, і тільки пакунок малюка, перейдемо зразу до нього, це один з видів підтримки сімей, отримали наразі лише управління соцзахисту, але по... відповідно до вимог чинного законодавства, кожна сім'я на новонароджену дитину має отримати пакунок малюка. І лише якщо по незалежних від неї обставинах сім'я не отримала цей з якихось причин пакунок, то вона може написати заяву в управління соцзахисту через 30 днів після народження дитини про отримання грошової компенсації. Якщо ці пакунки є, то сім'я має отримати лише пакунок. Вона з жовтня місяця, вірніше, з 24 жовтня, не має права вибору. Право вибору настане з липня цього року, з 1 липня. Тоді сім'я буде вирішувати, що їй необхідніше – або пакунок, або грошову компенсацію. Поки що лише пакунок. Якщо пакунку немає, тільки в цьому випадку грошову компенсацію. Це, що стосується пакунку малюка. Народилася дитина, ви знаєте, що при народженні є допомога при народженні дитини. Знову ж таки, на цей вид допомоги можна, це все молоді люди, вони можуть подати заяву в електронному вигляді на сайті Мінсоцполітики, і багато хто так і робить. В такому випадку це навіть прискорюється розгляд, на протязі 3 днів такі заяви розглядаються. І допомога призначається. Всі види державних допомог в нас виплачуються 2 траншами – на початку місяця і в кінці місяця. Є ще ряд допомог, які спрямовуються на підтримку сімей. Це і допомога сім'ям фізичних осіб-підприємців на дітей до 10-річного віку. Таких, от, це новий теж вид допомоги, який був запроваджений минулого року. І в нас більше 3,5 тисяч сімей в області отримали цю допомогу на більш як 4,5 тисячі дітей. І загальний обсяг допомог склав 52 мільйони. З 1 січня цей вид допомоги припинено. Чи буде він відновлено, залежить від того, наскільки довго буде карантин тривати, і від рішень уряду, звичайно. Ну, поки що цього виду допомоги він закінчився. Ще один вид допомоги – муніципальна няня. Це компенсація батькам, які... працюючи, вийшли на роботу, але їм потрібно няню для дитинки до 3 років. Так? Всі, хто подав документи на няню, і якщо вони відповідають вимогам порядку призначення цієї допомоги, отримують щомісячну компенсацію в розмірі 1900 гривень. Чи ще один з видів допомог – це допомоги на дітей з інвалідністю. Вони теж підвищені. І багато хто не знає, що є такий вид допомоги на дітей із важкими захворюваннями, яким ще не встановлено інвалідність. От часто до нас звертаються люди, які випадково взнали про цей вид. Буває, що дитинка хворіє, вона перебуває довгий час в лікарні. Інвалідність просто ніхто не робить. Щоб батьки знали, що достатньо подати, знову ж таки, заключення або довідку лікарсько-консультативної комісії, медики знають перелік захворювань, при яких можна отримати цей вид допомоги. І в цьому випадку, якщо заключенням ЛКК встановлено, що в дитини є те чи інше захворювання, знову ж таки, персональні документи і заява, і
така сім'я, не зважаючи навіть поки ще не встановлена інвалідність, має отримувати знову ж таки 1900 гривень. З цього року підвищено з січня місяця соціальні стипендії для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Такі діти будуть получати стипендію більше 3,5 тисяч гривень. Ну, в середньому 3,5 тисяч гривень. Це значно більше, ніж вони получали до цього часу. Підвищено розміри компенсації або допомоги на догляд за людьми з інвалідністю з дитинства першої і другої групи. Є така державна підтримка дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування – це забезпечення житлом в той чи інший спосіб. А саме от в нашій області вже другий рік ми отримуємо субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, і 75 дітей за рахунок коштів субвенції 2019 року в 2020 році придбало собі житло. Знову ж таки, в кінці, от в другій половині минулого року прийшли кошти субвенції, за рахунок яких вдалося придбати дитячий будинок сімейного типу в Великоберезнянському районі. І перераховані кошти на рахунки дітей, 54, знов за рахунок яких вони самостійно мають рік часу, щоб придбати собі житло. Це також велике в теперішніх умовах, особливо для цих дітей. А чи є зміни у порядку отримання субсидій? Так, одним з таких вагомих на сьогодні механізмів підтримки вразливих категорій людей є субсидії. В нашій області субсидіантами є 42 тисячі домогосподарств. Рекомендую людям подивитися на свої доходи, на свої видатки, які йдуть на оплату житлово-комунальних послуг, і якщо хтось не отримує субсидію, але потребує її, подати знову ж таки через територіальну громаду або онлайн, це дозволено. Два види документів – заяву і декларацію. І ці документи будуть опрацьовані, далі вже самостійно запрошені доходи або інформація про доходи, інформація, чи є в людини транспорт, чи є в неї багато іншого, чи вона не виїхала за кордон, чи працюючі люди в домогосподарстві і так далі. Є багато правил, коли субсидія надається. Єдине, що змінилося, час від часу ці правила змінюються. І, звичайно, нашим працівникам важко, тому що це вручну доробляються і перераховується субсидія не тільки, бо субсидія залежить від кількості членів домогосподарства, бо на них розраховується норма, на яку має бути субсидія, і від доходів людей. Але перевіряється ще багато чого. Якщо, наприклад, в складі сім'ї, знову ж таки, є особи працездатного віку, які не працюють і не сплачують за себе єдиний соціальний внесок, то по правилах така сім'я не може отримати субсидію. Але субсидія – то такий вид державної допомоги, де є винятки з правил. І ці винятки з правил має розглядати комісія спеціальна. Це єдиний вид допомоги державної, де працює комісія місцева. І ця комісія має розглядати кожний конкретний висновок, навіть такий, як я вам назвала. Якщо є непрацюючі члени, вони не сплачують єдиний соціальний внесок, але в сім'ї є важкохвора людина або хтось алкозалежний чи наркозалежний, і він просто не працює через це, то при представленні цих документів кожен конкретний випадок має бути вивчений комісією і прийняти відповідне, звичайно, комісійно рішення. І в більшості випадків це рішення на користь людини. Єдина причина, по якій не може бути призначено субсидію навіть за рішенням комісії, це якщо площа будинку, де живе сім'я, перевищує 230 квадратів, і площа квартири перевищує 130 квадратів. Це субсидія не може бути призначена. Якщо дуже часто є таке, що сім'я не отримує
субсидію, наприклад, живуть батьки престарілі, так, пенсіонери, яким дуже важко сплачувати, справлятися самостійно із видатками на житлово-комунальні послуги. Але субсидію сім'я не може отримувати, тому що там приписана, припустимо, доросла донька, яка живе десь, навіть часто батьки не знають де. В таких випадках треба такій сім'ї звернутися за субсидією, і якщо вони знають, де донька проживає, то донька має надати, допомогти батькам оформити субсидію, надати довідку, де вона проживає, де вона працює, що вона проживає фактично в іншому місці, і тоді рішенням комісії таку людину, така людина буде із членів домогосподарства виключена. І на неї не буде розраховувати та субсидія, лише на батьків. Часто, якщо зареєстрований якийсь дорослий член домогосподарства, буває там невістка, зять, донька, її просто можна виписати, і тоді не буде підстав не надати субсидію такій сім'ї. Але люди в нас привикли, що от прописана моя дитина, бо вона потім получить майно. І вони часто, їм важко пояснити, що отримання спадку не залежить від того, чи приписана хтось, чи не приписаний. Разом з тим, нові правила з грудня місяця трошки послабили механізм отримання субсидії. Наприклад, раніше було, якщо людина отримала в спадок якесь майно, земельну ділянку, будь-що на суму понад 50 тисяч гривень, то субсидію не можна було призначати. Тепер це виключено і можна. Ну і трошки збільшена площа, на яку можна призначати, як не можна призначати субсидію по правилах, якщо людина перебуває більше 60 днів за кордоном. Тепер зробили виняток, якщо вона перебуває в той час по догляду за дитиною до 3 років і перебуває за кордоном, то можна. Є багато правил і багато винятків з них. І всі ці випадки має розглядати комісія. Тому, знову ж таки, якщо люди потребують субсидії, рекомендую їм подавати заяву, і на опалювальний період субсидія зазвичай розмір її досить значний. У нас є максимальний розмір майже 10 тисяч гривень. Ну, це мало таких. В основному, в середньому, близько 2 тисяч гривень на, в той період, коли от такий газ дорогий, як зараз в січні. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.